Два свята в один день. 14 лютого торговельний центр «Магігрант» відзначав свій другий день народження і вітав відвідувачів з Днем закоханих. Святкували з розмахом. Концертною програмою, розіграшами цінних подарунків і показом жіночої білизни у стилі «Вікторії Сікрет». У нас два праздника. У нас сегодня день рождения, нам 2 года, и сегодня день влюбленных, который празднуется во всем мире. Вот поэтому у нас праздник очень пышный, нам есть что праздновать. Это было все продумано, потому что это не только для влюбленных людей, а для людей, влюбленных в шопинг. Вот поэтому открывались 14 февраля. Гарною традицією відзначення Дня Святого Валентина в торговельному центрі стало запрошення молодят, які вирішили поєднати свої долі в свято закоханих. Анатолій і Ольга взяли шлюб 14 лютого о 14:00 після 14 місяців романтичних побачень. Це чудовий зимовий день, сповнений коханням, романтизмом. Ми вирішили, що саме цей день буде символізуватиме наше спільне кохання. Ми вирішили, що взяти шлюб цей день. Найщасливіше я став чоловіком чарівної жінки. Так весілля це весело. Кульмінацією свята став 25-кілограмовий торт у вигляді магігранда. Ним пригощали гостей свята і розігрували серед них подорож на двох до Чехії. Селардіна Віталія Олеговна! Це ви! Я спеціально знала, що буде виграш. Так оно и получилось. Мечты сбываются. Все мечтайте, любите друг друга. В этот день все сбывается у влюбленных. Побольше кохания. Все. А все остальное будет. Да. Кохание, здоровье, наснаги, довголіття. Кохайте и будьте коханими.